Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 серпня. Сьогодні у випуску. Котли на кожен смак і гаманець представили у Сумах зо 30 виробників. Питання в ціні. Вперше в Сумах закордонний паспорт отримали за 170 гривень. Літо добра. Юні жителі Донбасу відпочивають на Сумщині. Без газу, але з теплом. Аби максимально зекономити на блакитному паливі, на Сумщині презентують твердопаливні котли. Дрова, пілети, електрика чи навіть вода на кожен смак і гаманець свої винаходи представляють зо 30 виробників. Чим ближче зима, тим гостріше постає питання тепла. Як грітися без газу, знають ці люди. Виробники котлів, утеплювальних матеріалів, твердого палива з'їхалися на міжрегіональну виставку, аби презентувати свої товари. Серед місцевих учасників і гості з інших областей. Альтернатива твердому зараз газу актуальна. На твердому топливі працює на вуглі, на дровах. В принципі, котли вже в производстві 20 років. Поруч котли під брендом вироблено на Сумщині. Замість газу готові працювати на дровах, пілетах чи вугіллі. У нас автоматично производиться очистка теплообмінника. І вся зола поступає в зольні контейнери. Требує якогось уваги раз в тиждень. Цей котел дозволяє працювати на соломенній пілеті, в якій зольність перевищає 10-12%. То есть он не коржуется. Вот здесь стоит система подвижных колосников, на которых разрушается корж, который все знаем, как горит уголь, да? То есть создается корж. И проблема потом этот корж как-то выйдет. То есть за счет вот этих подвижных колосников этот корж разрушается. Твердопаливний котел може коштувати від 50 до 200 тисяч гривень, залежно від розмірів та потужностей. Прицінитися та розгладіти товар прийшов і губернатор. Значить, система подвижних колесів постійно обіляє, освобождається зона гріння, температура вибрасується і вибрасується в автоматичному режимі. Керівник області не минає жодного учасника і відверто радіє, бо ж є з чого обирати. Я на власні очі сьогодні переконався, що в нас є де купити котли, де купити пілети, де купити дрова, де купити інше паливо для того, щоб взимку бути з теплом. Задача Сумської області вже до цієї зими – зменшити споживання газу на 30%. Як того досягти, міськує спеціальна кризова енергетична комісія. Перевести ж всю область в режим економії газу поки не вдається. Взагалі нулі стоять. Я розумію, там хтось розпрацював. У нас декілька районів, такі як Білопільський, там Буринський, Глухівський, Краснопільський, Липоводолинський, Ізбутський, дають показники по роботі з населенням, я маю на увазі. Ну там 33, 42, 37, 35, 26, ну в остальних нулі. Та ситуація з населенням ще півбіди. Головне – перевести на тверде паливо підприємства. Кожен з вас може вибирати собі виробника з нашої області за характеристиками – якість, ціна, потужність, економія. Найголовніше, щоб ця робота, яка розпочата, вона була зроблена в терміни, а термін у нас один – це до початку опалювального сезону. Нагадаємо, з 1 червня Росія припинила постачання газу до України. Відтак вся держава, в тому числі Сумщина, переходять не лише в режим економії блакитного палива, а й в режим заготівки дров. Головне, говорять посадовці, розпочати цю роботу вже зараз. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Народна приказка «Готуй санчата влітку» цьогоріч особливо актуальна. Зима 2014-го має усі шанси стати екстремальною через відключення газу, а з ним і тепла у домівках. Для підігріву води та житла людям пропонують використовувати електрообігрівачі. Втім, підключитися до них просто так, наголошують експерти, не вийде. Що потрібно зробити, аби заміна одного джерела тепла іншим вийшла максимально безболісною та ефективною, знають сумські енергетики. За останні 10 років побутові навантаження на мережу збільшилися у 2,5 рази. Замість 60-70 кВт на місяць, як це було раніше, сьогодні споживають значно більше. У період опалення, коли люди масово переходять на електричні обігрівачі, ця позначка може взагалі сягнути максимуму. Тож 2014 рік для енергетиків обіцяє стати екзаменом на витримку.
Аби пройти його із честю, Сумобленерго докладає максимум зусиль. І хоча зараз стовпчики термометру завмирають на позначках вище 30, енергетики активно готуються до зими. Ми повинні будемо забезпечити надіжність, повинні бути забезпечити качество електроенергії. Ми, звісно, проведемо ремонтні роботи тих ліній, які задіяні в електроснабженні. Ми розглянемо категорійність і надіжність крупних котельних, це лічебні учреждення, больниці, дитячі садики, школи, родильні дома, де ми будемо розглядати. Ми вже отримали ряд запросів від місцевих органів влади, які хочуть розглянути можливість переводу їх на електрообогрів. Заздалегідь подбати про тепло у домівках варто і самим споживачам. Останнє время участилось количество людей, которые приходят с консультацией, чтобы перейти на электрическое отопление. Многие обращаются уже непосредственно за техническими условиями, чтобы увеличить мощность. Если люди решили перейти на электрическое отопление, нужно сделать это заранее, потому что, чтобы выполнить весь комплекс услуг, нужно время. У сервісному центрі Обленерго роз'яснять, що і як потрібно робити для такого переходу. Тим, хто хоче зігрітися взимку за допомогою електроприладів, енергетики радять спочатку ознайомитися із договором та визначитися, яка потужність їм реально потрібна. Якщо це багатоквартирний будинок, мешканцям необхідно звернутися до його власника. Владелець дому вертається к нам для того, щоб ми розглянули можливості і виписали свої требування в технічних условиях для увеличення мощності на дом. Жителі частних домов, з ким заключений договір, обращаються непосредственно в Обленерго, причому вони вказують, яку величину мощності вони хотіли б дополнительно отримати. Внутрі дому, то, що необхідно зробити, використовувати внутрішню проводку, годиться на, або треба буде переділювати. Это определяет владелец дома в своих требованиях, которые он будет предъявлять. Мы же выдаем технические условия на увеличение мощности, используем наружные сети. Не слід забувати, що вімкнені на повну потужність обігрівачі, кондиціонери та інші побутові прилади можуть боляче вдарити по гаманцю споживача. Аби цього не сталося, урядовці обіцяють переглянути тарифи. Щодо навантажень на мережу, то вирішити проблему допомогло б збільшення споживання світла у нічні часи, коли попит на електроенергію падає. Ви бачите, ось тут час, ось це 2-3 години ночі, це мінімум, мінімальне потреблення нагрузки, а максимум тут приходиться на 12-15 і от на 22 години. Любої енергоснабжаючої компанії, любої станції, производящої електроенергію, ось цю величину желательно підняти до більш високого рівня, а верхню частину зробити більш плавно. І, в ідеальному варіанті, якщо електроенергія потребляється днем і ночі однаково, це був би ідеальний варіант. Тому дійсно, я думаю, що НКРІ і прочі будуть направлені, прежде всього, на те, щоб перейти на обогрів з використанням теплоакумулюючих електростанцій. Така установка гріти воду і житло буде вночі, а вдень віддаватиме збережене тепло. У цьому її головний плюс. Крім того, нічний тариф зазвичай дешевше денного, а тому більш вигідний. Аби не провести зиму не лише без газу, а й без світла, говорять фахівці, варто своєчасно сплачувати за електроенергію. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Питання в ціні. Вперше в Сумах закордонний паспорт отримали за 170 гривень. Щоправда, через суд. Як це зробити нормою, а не винятком, дивіться далі. Верховний суд України визначив, що єдиним обов'язковим платежем при оформленні закордонного паспорта за місяць є державне мито у 170 гривень. Щоправда, рішення це стосувалося конкретної людини, що пройшла тернистий шлях до найвищої судової інстанції. Тому у паспортних столах за видачу документа продовжують брати куди більше. 170, як звичайно, потім у них 85 – оформлення та видачі, 87 – 15 – оформлення та видача, 120 – бланк паспорта, і вони говорять, і оформлення пакету документів, та оформлення, ми ж вас консультуємо, ми вже оформимо документи, 85 гривень. Я кажу, ну-ну. І 73 гривні – страховочка. Я говорю, точно страховочка? Да, страховочка. В итоге у вас будет там чуть меньше там, 500 гривен. Окрім захмарної суми, сумчанина Дмитра обурили нічні черги, плутанина з паперами та здирництво. За свої права вирішив боротися до останнього. Прийшов здавати бумаги, прихожу, так ви вже все заповнили? Ну, типа, да. Ну, проходите. Ну, в общем, тетенька там мені чуть-чуть мозг покомпенсувала, типа, это не то, это не так, а як це так. Ну, ладно, що ви на мене кричите, давайте. Хорошо, зараз ми вас фотографуємо. Ну, в общем, в итоге забрали мені бумаги, і через місяць мені дали паспорт за гран. Уже після того, як отримав паспорт, вирішив подавати до суду. Допомогти згодились громадські активісти Демократичного альянсу. Суд пройшов швидко, друге засідання стало виграшним для Дмитра. Та є біда, говорить сумчанин, економити хочуть всі, а ось боротися – одиниці. До мене особисто звертається дуже багато людей з одним і тим же проханням – допоможіть нам оформити паспорт за 170 гривень. Але я не хочу чекати,
я не хочу судитись, я взагалі не хочу нічого робити. В принципі, дана процедура, яка вже в принципі реалізована у Сумах, є, на мою думку, доволі якісної форми, оскільки особа отримала паспорт, а вже потім фактично може реалізувати своє право на те, щоб забрати зайві сплачені кошти. Щоб не сплачувати зайві кошти та не ходити по судах, хлопці розробили схему, як добитися офіційної видачі паспортів за 170 гривень. Дмитру, так, у нього, йому завдали збитків у 207 гривень 15 копійок. А для відкриття кримінальної справи треба 1700. Враховуючи те, що видають дві людини у нас закордонні паспорти і оформлюють в Державній міграційній службі, то нам, в принципі, ми закликаємо, що нам треба 20 людей, які будуть оформлювати закордонні паспорти, подадуться до суду з нашою допомогою, там безкоштовною юридичною допомогою. Зізнаються, не мають за мету когось ув'язнити, але інші способи не діють. Відтак сподіваються, що спільними зусиллями сумчан зможуть відстояти справедливість. Наталка Лисенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Грабіжників, що вночі полювали на жіночі прикраси і сумки, затримали сумські правоохоронці. На рахунку злодіїв щонайменше 10 нападів. За плечима у кожного судимість та реальне відбуття покарання за скоєння крадіжок і пограбувань. Тож нинішній спосіб заробітку для чоловіків далеко не новий. Підійшов молодий чоловік, хотів познайомитися. Но мы ему отказали, потому что он неадекватно выглядел, или пьяный, или под каким-то. Мы его попросили уйти, после чего он просто резко сорвал с меня цепочку и убежал. Конечно, мне дорога была эта цепочка, это подарок моего любимого человека. Конечно, мне дорога память, и вообще хотелось бы ее вернуть. Очень рада, что его поймали, такого нехорошего человека. За словами підозрюваних на злочини, вони йшли через скрутне матеріальне становище. Однак в розмові зі слідчими з'ясувалось, що жоден з них навіть не спробував працевлаштуватись. Жили за рахунок своєї здобичі, основна частина якої здавалась до ломбардів. Що тут произошло? Вирвали у жінки сумку. Где это происходило? Ну, тут стались маршрутки. Здесь остановились маршрутные таксі, да? Дальше. Жінка вийшла з дітьми, я слідом за ними. Нині щодо чоловіків обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Правоохоронці перевіряють причетність підозрюваних до скоєння інших подібних злочинів. В разі виявлення осіб, які викликають підозру або щось насторожує, і вони переживають поруч з вами, любим способом телефонуйте, приходьте, заявляйте про це в міліцію, щоб наші співробітники вчасно могли перевірити їх. Таким чином ми зможемо з вами запобігти діяльності в нашому місті злочинцям-гастролерам, виявимо осіб, які перебувають у розшуку, або вони можуть бути якимись іншими небажаними для нашого міста особами. Правоохоронці запрошують сумчан, які потерпіли від грабіжників, звернутися з відповідною заявою до міського відділу міліції. Можливо, серед затриманих ви впізнаєте свого нападника. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області – АТВ. Юні мешканці Донецької та Луганської областей відпочивають на Сумщині. Обласна державна адміністрація профінансувала проєкт, згідно з яким 137 дітей зі Сходу України мають змогу провести 3 тижні в оздоровчому закладі «Універ» Сумського державного університету. Не табір, а справжній універ. Замість загонів – факультети. І кожен чимось особливий. У четвертому, наприклад, жодного хлопця, окрім вожатого. Ми всі займаємося спортом, у нас спортивний отряд. Мы все занимаемся художественной гимнастикой. В свободное время каждый проводит по-разному, кто чем занимается. Кто-то рисует, кто-то поет, кто-то танцует, кто-то с вожатыми проводит время. Другий факультет, найстарший, теж спортсмени. Тут і дзюдо, і легка атлетика, і велосипедисти, і команда підтримки. У день тренуються, а ввечері демонструють таланти на конкурсах. Лише 3 дні, а вражень через край. На свіжому повітрі, щедро збагаченому хвойними пахощами, забуваються страхи й негаразди. Мені дуже подобається цей лагерь, і природа, і воздух.
Мы ходили по вожатым, расспрашивали всякие вопросы. Расспрашивали вопросы не за просто так, а пели, танцевали, показывали гимнастику. И это было на время. Естественно, кто первый приходит, скорее всего, тому больше уников и потом подсчитывается по баллам. Дитячий оздоровчий заклад Сумського державного університету працює увесь рік. Тут проходять спортивні змагання, наукові конференції, культурні заходи, відпочивають студенти і викладачі. Цього року дві зміни працювали для 3,5 сотень юних сумчан. Третя зміна – для дітей з Донецька і Луганська. Наш оцей захід, який ми робимо разом з фінансуванням Сумської обласної державної адміністрації, щоб все це було теж нашим, хоч і невеличким, але значущим внеском в кінечному ітогі в перемогу нашої держави. 297 тисяч гривень з бюджету області пішло на оздоровлення дітей із зони АТО. Якщо військові дії не закінчаться, подібні умови для переселенців влада обіцяє створювати і надалі. Тут ще проблема, не всі доїхали. З Донецька, з Луганська не можуть виїхати, там їх терористи не пускають. Тобто є і такі організаційні проблеми, проте я думаю, що все буде в нас добре. От, і 170 дітей тут от в серпні буде оздоровлюватися. Два дні я отримую дзвінки керівників управління своїх колег з Донецької та Луганської областей. Сьогодні дзвонив заступник міністра молоді та спорту. Всі вони дякують за ту атмосферу, яку створює команда у Сумському універі. Із дітьми працює психолог. У таборі на них чекають заняття з арт-терапії та прикладного мистецтва, що значно ефективніше, аніж бесіди, вважають фахівці. Ми плануємо з ними порисувати пластилінографію, можливо, вдасться достати гліну для всіх, ну от ми вже думаємо, як це зробити, тому що гліна – це один із самих таких ресурсних способів вимісити, скажімо, своє отрицательне і виліпити щось нове, да, создати щось. Зараз для них головне – адаптуватися і застосувати увесь потенціал задля зміцнення впевненості в собі. А досягти цього можна за підтримки небайдужих. Колектив теж дуже допомагає дітям набратися ресурсу, да, як-то почувствувати себе сильніше в цій ситуації, уверенніше. Ведь нам всім ситуації, той, яка в нашій країні, хочеться якоїсь тепла, підтримки, уверенності в тому, що все буде добре. Звісно, на все потрібен час, але у силах кожного змінити на краще бодай щось в житті цих дітей. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. На сьогодні у мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Залишайтеся на АТВ.